Перед Новим роком і Різдвом у нас завжди великі витрати. Ми їдемо до рідних, святкуємо, робимо дорогим людям подарунки. І часто витрачаємо ледь не усі кошти, які нам вдалося заощадити протягом року. Але схоже, що цього року частина коштів так і залишиться на депозитах. Чому сьогодні у передачі? Пане Анатолію, чому люди не можуть зняти свої кошти і, власне, з чим вони звертаються до адвокатів? Ну, найчастіше останнім часом це дійсно звертаються люди з проханням заявити той же цивільний позов з приводу зняття так званих депозитних коштів. Причин цього є багато, тобто це може бути і неплатоспроможність банку, можуть бути якісь інші обставини, які банку не дають можливості провести ці виплати. Ну, можу провести от такий приклад, що людина довгий час працювала за кордоном, заробила певну суму грошей, приїхавши додому, повернувшись в Тернопіль, ну і, в принципі, маючи досвід проживання за кордоном, маючи певну довіру до банківської системи, поклала всі гроші на депозит. Причому гроші були покладені з тою метою, що дитина буде поступати в вищий навчальний заклад і буде необхідність зразу заплатити за навчання. Причому клієнт хотів зразу провести оплату за весь період навчання, щоб потім не виростала, ну, не зростала сума оплати. Однак, коли клієнт звернувся в банк, банк відмовив, мотивуючи відсутністю коштів. Ми змушені були звертатися в суд і за рішенням суду вже стягувати гроші з банку. Які історії довелося почути вам, Олександре? Історій безліч, є багато. Одна з них така, коли переселенці з Донбасу, котрі брали участь у бойових діях, вони приїхали до Києва, і людина перевезла всю свою сім'ю туди, але не могла ні якось облаштуватися, ні влаштувати свою сім'ю, оскільки кошти, які вони мали, були закумульовані на депозитному рахунку в банку. Цей переїзд не співпав якраз з введенням Національним банком обмежень на зняття депозитів. Зняти він не може, облаштуватися він не може. Більш того, він при проведенні бойових дій отримав поранення. Лікування волонтери допомагають, наскільки можуть, він забезпечений, в принципі, своїми коштами, зняти він не може. Один випадок. Інший випадок, дуже вони поширені, пов'язані з онкозахворюваннями. Як відомо, онкозахворювання потребують лікування цих хвороб, потребують значних коштів. Але в зв'язку з тим, що по факту банки не віддають кошти чи під приводом обмежень Національного банку, чи за власною ініціативою, чи з якихось інших причин. Факт залишається фактом, кошти не видаються, і люди позбавлені своїх заощаджень, які їм необхідні іноді просто для життя. Тому такі випадки дуже поширені, і можна їх розказувати дуже довго. Але в нас залишається той факт, за яким ми маємо таке явище, коли банк, фінансова установа, може не видати кошти, в принципі. От з цим явищем необхідно боротися з усіх сторін, з кожною причиною цього явища. Але причини ми розглянемо, а поки що ще одна історія. Єгор, чим звертались до вас? На даний момент я назву справу, яка пов'язана з тимчасовою адміністрацією. Тільки недавно ми розпочали працювати з даною людиною. У даному випадку ми поступили шляхом передачі зобов'язання цієї особи. В неї, ну, ми знаємо, як діє тимчасова адміністрація відповідно до закону про банки та банківську діяльність. І одною із можливостей є передача свого зобов'язання під час періоду введення тимчасової адміністрації. У даному випадку є можливість через суд в подальшому добуватися повернення коштів депозиту. На даний момент прецедентів ще таких немає. Ми розпочали даний процес тільки направлена позовна заява. Будемо чекати розгляду. Можливо, це і буде перший прецедент. Неможливо. Але тепер все по порядку. Люди не можуть зняти кошти, тому що Нацбанк ввів обмеження. Ми звернулися до працівників Нацбанку і поцікавилися, власне, що це за обмеження, чому їх ввели і як діяти вкладникам. Обмеження вводяться
для того, щоб зменшити відтоки депозитних коштів з банківської системи. В зв'язку з девальвацією національної валюти кошти масово забираються з банків, особливо в гривні. Ну і є шалений попит на іноземну валюту, що створює, ну, ці панічні настрої створюють такий попит. Ось. Ну і звичайно, що в таких умовах недостатня кількість іноземної валюти в банках. Тому Національний банк пішов на такі вимушені кроки для того, щоб зупинити такі, такий відток, тому що ліквідність банківської системи дуже сильно від того страждає. Національний банк України постановою номер 758 від 1 грудня 2014 року продовжив певні обмеження на виплату коштів по депозитних коштах в іноземній валюті і також гривневих коштах з поточних і депозитних рахунків. Я собі дозволю зачитати ці обмеження безпосередньо з постанови. Значить, дозволити здійснювати операції з продажу готівкової іноземної валюти або банківських металів одній особі в один операційний робочий день у сумі, що не перевищує в еквіваленті 3 тисячі гривень у межах однієї банківської установи. Друге обмеження. Банки зобов'язані обмежити видачу готівкових коштів у національній валюті через каси та банкомати в межах до 150 тисяч гривень на добу на одного клієнта. Ну і третє обмеження. Уповноважені банки зобов'язані обмежити видачу готівкових коштів в іноземній валюті або банківських металів з поточних та депозитних рахунків клієнтів через каси та банкомати в межах до 15 тисяч гривень на добу на одного клієнта в еквіваленті за офіційним курсом Національного банку України. Інших обмежень Національний банк не вводив. І наскільки мені відомо, і не планує вводити. Дані обмеження на сьогоднішній день будуть діяти відповідно до цієї постанови до 3 березня 2015 року. Людина щоденно може приходити за цими коштами до того часу, доки їх не зніме. Звичайно, що це створює певні незручності для клієнтів. Інколи слід зазначити, що інколи в банках і недостатньо валютних коштів. Ну, можливо, банки вводять свої якісь обмеження, виплачують там не зовсім еквівалент 15 тисяч гривень, але в основному банки дотримуються цих вимог. І якщо є якісь незручності, вони носять тимчасовий характер. За виключенням, звичайно, деяких банків, в яких є серйозні труднощі з поверненням коштів. Зокрема, і в валюті також. Пані Любове, сказали, що у банках недостатньо валюти, тому ввели оце таке тимчасове обмеження, так? А банк страждає від обмежень? Як вам працювати в таких умовах? Стільки проведено конкретних прикладів і стільки запитань, що, в принципі, ситуацію, яка має місце сьогодні в нас, одним словом не поясниш. Не питання в тому, чи вистачає валюти. Так, валюти вистачає. Питання в тому, що дійсно є ряд обмежень. Ці обмеження поступово вводяться на 3 місяці, і, на превеликий жаль, ситуація в нашій країні економічна, політична і фінансова не сприяє тому, щоб ці обмеження були анульовані. За 3 місяці знову вводять? Зараз, наразі, ми почули дійсно, що вони будуть до 3 березня, а далі ми побачимо, як буде. Але саме ці обмеження, які введені постановою Національного банку, я би їх не трактувала як дуже складні. Тому що, в принципі, йде мова лише про обмеження готівкової валюти. І тому ті приклади, які наводилися про те, що в людей є ряд проблем з проплатою за навчання чи з якимись іншими розрахунками, можна підійти до любого відділення банку, взяти реквізити сторони, які необхідно заплатити, і платіж буде здійснено негайно, і такі незручності місця не повинні мати. Щодо обмежень, які стосуються національної валюти, вони складають до 150 тисяч, то я вважаю, що також для пересічних громадян сума на день 150 тисяч – це не є мала, і яка би мала бути достатньою для забезпечення всіх необхідних потреб. А якщо йде мова вже про
такі розрахунки, як за квартиру чи за автомобіль. То ми і так знаємо, що цієї осені є інша постанова, яка зобов'язує всіх здійснювати розрахунки більші, ніж 100 тисяч, лише безготівковим порядком. Тобто, якщо йде мова про якісь розрахунки, це питання можна вирішити. Я з вами і погоджуюсь, і водночас мені важко сприйняти те, що от бувають різні ситуації, так? Наприклад, якщо хвора дитина, треба заплатити за операцію. Ніхто не буде чекати, поки прийде наступний транш, так? І поки ми донесемо потрібну суму. Гроші потрібні вже сьогодні, вже зараз і повністю сума на операцію, так? Від цього залежить життя людини. Чи бувають якісь виняткові ситуації, чи, можливо, треба зробити якесь виключення для таких ситуацій? На ваш погляд, от який закон треба ввести, щоб людина, які ці кошти потрібні, і це ціна життя, щоб вона ці кошти отримала? Адже це її власні кошти, ці кошти є, вони є на рахунку. Однозначно, але я знову би таки хотіла сказати, що ми зупинилися на обмеженнях. Ці обмеження не є такими принциповими і категоричними, щоб не дати можливості людині проплатити за операцію. Тим більше, якщо йде мова і в людини є підтвердні документи, то ця сума може змінюватися і її можна перерахувати. Я з вами згідна про ті ситуації, які мають місце, коли не йде мова про обмеження Національного банку, а йде просто про відмову банку в виплаті тих коштів в зв'язку з внутрішньою ситуацією у банку, пов'язаною більше з неплатоспроможністю банку, що ми маємо, на превеликий жаль, на сьогоднішній день. Тому що не секрет, що з початку цього року більше 30 банків визнані Національним банком як неплатоспроможних. І знаємо, що є ще ряд банків, в яких є проблеми з виплатами. Тому ця ситуація, коли банк не може забезпечити гарантовані законом людині потреби і всі речі, які обумовлені заключеними договорами, тут є проблема, я з вами згідна. Ну, давайте про цю проблему і поговоримо. Є прецедент. Банк не виплачує грошей з депозитного вкладу. Що робити? Куди звертатися? Панове, правозахисники, адвокати. Перш за все, необхідно проаналізувати укладений між банком і клієнтом договір, щоб бачити, на якому етапі людина знаходиться. І з'ясувати для себе, в першу чергу, можливість дострокового зняття. Чи це буде, є ситуації різні. І якщо людині вона розмістила вклад на певний період, то, відповідно, банк користується цими коштами, він їх розміщує в якісь певні свої програми, гроші працюють, і звідси банк створює якусь додаткову вартість, і з цим виплачує людині депозит. Це принцип депозиту. Якщо депозит розміщений на певний термін, зрозуміло, що при його достроковому знятті якісь програми перестають працювати, і там є певні обмеження, певні втрати. Для самого клієнта, можливо, там знижені відсотки чи якісь додаткові комісії банку, треба вивчити перш за все договір. Нам необхідно знати кожному, це не тільки стосується депозитів, а й кредитів, і взагалі повсякденного життя, що такі угоди будь-які, вони всі регламентовані в письмовому правочині, який називається договір. І сторони, уклавши цей правочин, взяли на себе певні зобов'язання. Відповідно, перш за все, проаналізувати умови укладеного договору, а далі, відповідно, оцінивши ситуацію, яка склалася на певний момент часу, тоді вже вирішувати, що робити. Я би дуже рекомендував звертатися до юристів. Це не означає, що людина попадає, як в нас прийнято вважати, в лапи адвокатів, які їх обберуть до нитки і так далі. Це може бути звичайна юридична консультація, чи просто якась дружня бесіда з знайомим якимось, чи юристом, чи правозахисником, чи адвокатом, чи прокурором, тобто людина, яка має юридичну освіту, щодо аналізу, щоб людина бачила, дала реальну оцінку, саме основне, реальну оцінку тієї ситуації, яка в неї склалася. Єгоре, якщо вам в руки потрапляє договір, на що ви звертаєте увагу в першу чергу? Які можуть бути підводні камені? Саме перше, чому треба звернути на строк договору, суму зобов'язання, яку буде вимагати потім клієнт від банку, і, звичайно ж, це відсоткова ставка. Також треба розглянути, який тип договору, адже є різні договори з різними процентними ставками і можливостями зняття дострокового коштів, а саме йде відповідність до процентів, адже в одному договорі особа
наприклад, короткостроковому, де процентна ставка занижена, вона може зняти кошти в будь-який момент. Звичайно, там буде невеликий спад даних, ну, процентної ставки, по якій вона може отримати кошти. І є випадки договорів, коли, наприклад, особа достроково забираючи кошти, втрачає майже усе. Хоча в людей є проблеми навіть не тільки з достроковим розірванням договорів, але й з витребуванням своїх коштів від банку, коли вже строк договору закінчений. У нас є випадки, до нас зверталися люди, і в них, коли закінчився договір, вони зверталися до банку про те, щоб їм видали кошти. Банк спочатку вказав на те, що їм потрібно було повідомити банк за один місяць в письмовій заяві про те, що їхній договір закінчується і їм потрібно зняти кошти, щоб їм їх видали. Вони їм дозволили продовжити депозитний договір. Після того особа знову написала, ну, так як було і вказано, направила як і в головний відділ, так само і в філіал. За місяць до того, як так, хотіли щоб зняти кошти. І все одно виникає проблема. Ну, все одно кошти не повертаються даній особі. А от якщо виникає проблема, не згідна дана особа і не знайшли вони спільної мови з банком, як далі діяти? В який суд звертатися? От на що треба звернути увагу в договорі, що, можливо, написано десь там невеличкими літерами? Ну, чи треба звертати увагу на адресу юридичної особи? Ну, звичайно, є різні випадки. Бувають випадки, що, наприклад, навіть в нашому місті Тернополі є деякі банки, які представлені просто інформаційними центрами, але продовжують надання, наприклад, кредитів. І в даному випадку, бо в нас такий прецедент був, ми були змушені звертатися за позовом аж в Київ, не пам'ятаю, який районний суд, ну в Київ, бо це інформаційний центр. Ми потім вже аж це дізналися, коли вже звернулися. Обов'язково людині виїжджати в інше місто? Я дещо уточню. Ну, справа в тому, що тут працює цивільне законодавство, цивільне процесуальне законодавство. Відповідно, якщо звертається людина з позовом будь-яким в рамках цивільного позову до юридичної особи, то позов подається за місцем знаходження юридичної особи. Дуже часто, ну, тут питання не все-таки вузьке, треба дивитися ширше. І ми зараз не зможемо дати в рамках цієї передачі рецептів на кожен випадок, тому що їх може бути, цих варіацій, дуже багато. В загальному треба дивитися на ту ситуацію, яка склалася. Конкретну оцінку окремому договору дасть юрист. Тому що загально якогось такого рецепту ми не зможемо зараз дати. Отже, треба взяти договір, прийти на юридичну консультацію, і тоді вже можна юридичну далі консультацію. Тобто, працювати. Якщо є підстави для дострокового зняття коштів, тобто вони є законними, ці підстави, і банк в силу тих чи інших обставин не відбувається цього бажаного результату, тобто кошти не видаються. З яких причин це може бути? З багатьох причин. Або це може бути обмеження дійсно Національного банку, в залежності, яка сума знімається. Отут таке страшне багато слово прозвучало – неплатоспроможний. Неплатоспроможний. Анатолій, а от за якими ознаками от ви зрозуміли би, що цей банк платоспроможний, але в цього банка вже виникають якісь проблеми? Ну, може адвокату це зрозуміти? Ну, почнемо з того, що ні один адвокат, я так думаю, не зрозуміє, чи банк платоспроможний, чи не платоспроможний. Взагалі, саме поняття платоспроможності – це, скажімо, також юридичне поняття, і воно встановлюється, Національний банк визначає той банк, який стає неплатоспроможним. Тому, скажімо, ну, я би що хотів сказати нашим глядачам в першу чергу, що все-таки не потрібно боятися депозитів, от ми не лякаємо людей, просто потрібно виважено підходити до цієї ситуації. В першу чергу не гнатися за високими процентами, тобто тверезо дивитися на речі, тверезо дивитися на рекламу. Є банки, які вже давно на ринку. Ну, не буду тут рекомендацій з приводу, чий капітал і так далі приводити. Це кожен може прочитати. Але дійсно, виважено підійти в першу чергу до вибору банку, в другу, в наступний крок. А яка там буде корисна інформація? Ну, прочитаю я, що власник такий-то. А що це мені дасть?
Ну, що це дасть, виходячи, хто власник, можливо, визначити, чи в майбутньому буде загроза для цього банку, чи не буде. Знову ж таки, я не хочу робити рекламу, але ви мене до цього спонукаєте. Скажімо, банки, я вважаю, з іноземним, з значним іноземним капіталом більш надійні, ніж наші вітчизняні. Це моя особиста думка. І, в принципі, при виборі от, особисто банку для депозиту, я би керувався і цією, ну, загалом не тільки цією нормою, а й іншою. Знову ж таки, я кажу... Але насправді я хотіла почути те, що ви мені говорили в попередній розмові. Якщо зранку пройтися вулицями Тернополя, можна побачити, що біля одного банку є скупчення людей. Ну, біля це вже немає. Знаєте, це... дійсно, я кажу, я зранку їжджу, кожен день їду на роботу. Ну, є така вже нехороша тенденція, біля деяких банків збираються черги людей. Зрозуміло, в деяких банках це за покупкою валюти, в інших, щоб забрати якісь свої кошти. Так, це вже такий дзвіночок, на який потрібно звертати увагу. Ще одне, що я хочу сказати, знову ж таки, продовжуючи тезу про те, що не треба боятися депозитів, але перед укладенням депозитного договору, добре, ну хтось не має можливості піти до адвоката, до знайомого юриста, самому попросити в банку проєкт цього договору, добре його вивчити. В принципі, договір – це воля двох сторін. Ну, ми вже, як мінімум, назвали 5 пунктів, знаєте, на які треба звернути увагу. До мене теж зверталися і знайомі, і там, друзі з таким. От кажуть, я прийшов в банк, мені сказали, що в них оцей договір типовий, затверджений Києвом, нічого не можна зробити. Коли вам банк не хоче йти на зустріч, це теж, я вважаю, показник. Тобто, в принципі, є поняття справедливості в цивільному законодавстві. Тому кожна сторона повинна вимагати якнайкращі умови для себе. І знову ж таки, нав'язування банком, скажімо, певних умов, це є порушення закону про права споживачів. Це є загальновизнано. Пані Любове, коли ви можете піти на зустріч, а от коли не можете піти на зустріч? І ми говорили про типові ознаки того, що у банка вже починаються проблеми. Звичайно, секрети, можливо, в банківській сфері якісь розповідати не можна, але допоможіть як спеціаліст нашим глядачам не втратити свої кошти, якими ми на сьогоднішній день дорожимо. Я погоджуюся з тим, що депозити завжди мали місце і вони будуть мати місце, тому що, по-перше, це є можливість додатково заробити кошти. І при нинішніх відсоткових ставках це є немалі кошти на своїх власних. І плюс це ми десь також анулюємо ризик втрати, пограбування чи інших речей, тому що кошти вдома зберігати також не так зовсім безпечно. Згідно з тим, що сьогодні в нас є до 180 банків, кожний банк різний за величиною, за формою власності, за розміром капіталу, за іншими фінансовими показниками, і просто людям, котрі вирішили розмістити кошти на депозит, не так легко і визначитися, до кого саме, до кого проявити найбільшу довіру. Я вважаю, найбільш такий рецепт простий, як не помилитися і кому довірити свої кошти, це все-таки, я погоджуюся, розмір відсоткової ставки. Тому що людина повинна задуматися, що якщо є дійсно на одній вулиці до 10 банків, і один пропонує 25, а інший 19, при тому, що людина повинна чітко розуміти, що всі банки – це комерційні структури, і проводять діяльність з метою отримання прибутку, то вона повинна задати собі глибоке питання, чому так? От чому цей банк пропонує 25, а цей 18? Значить, напевно, цьому банку, який пропонує 25, більше потрібно залучити кошти, враховуючи свою внутрішню діяльність. Напевно, не вистачає йому власного капіталу, напевно, є проблеми з виданими кредитами і з відсотком повернення. Напевно, в цього банку є якась така ситуація, яка вимагає
провести більшу суму залучень і зосередити потік до людей. Не завжди відсоткова ставка прямо веде до ризику цього банку. Не завжди. Але це є такий сигнал, який людина повинна тоді додатково задуматися і додатково вивчити ситуацію. На сьогоднішній день інформація, як правило, публічна, згідно чинного законодавства повинна бути розкрита вся інформація і про власників, і про останні фінансові показники. Те, що складно їх прочитати, я розумію, але якщо задати ряд питань, і не можна легковажити, отак просто по розміру відсоткової ставки вибирати банк для обслуговування. Щодо договорів, які пропонує банк для підписання, згідно також, що, напевно, що кожен банк пропонує типовий договір для того, щоб зменшити ризик і дотримання чинного законодавства. Тому що коли кожен менеджер буде вносити свої правки в договір в залежності від побажань клієнта, то в подальшому такі договори можуть визнаватися недійсними, як такими, що не відповідають чинному законодавству. І не буде банк проводити процедуру заключення договору 3 дні чи 4 дні, поки буде ці всі нюанси погоджувати з юристами банку. Тому, як правило, це дійсно йдуть типові договори, але тим не менше людина повинна знову-таки не легковажити і розуміти те, що вона підписує. Для людини є цілком зрозумілими і логічними питаннями. Вона приносить гроші. Вона повинна задати питання, скільки я на цих грошах зароблю. Їй чітко повинні бути прораховані відсотки, чи за місяць, чи в кінці строку, чи з капіталізацією. Людина повинна задати запитання, якщо мені потрібні будуть гроші раніше того терміну, аніж закінчується строк депозити, я зможу їх забрати? Знаєте, хочу навести простий приклад, щоб щось стало зрозуміло. От, наприклад, у кінці грудня минулого року, 2013-го, громадянин поклав 1000 гривень на вклад, на рахунок, так? Не будемо гнатися за великими відсотками, хай це буде 5% річних. Таке буває 5% річних? Мало. Мало. Давайте 15, так? І він розраховував, що в кінці року ця сума буде більшою. Який отримає людина прибуток, якщо гроші не долежали до кінця року? На свято Миколая вирішив купити подарунки для родини, ці гроші зняв. Тобто не долежало якихось півмісяця. Я так розумію, що ми з вами говоримо про дострокове розірвання депозитного договору. Значить, я хочу підкреслити, що в кожному банку на сьогоднішній день є ряд програм. Договори пропонуються місячні, трьохмісячні, піврічні, річні, пропонуються тижневі депозити і навіть пропонуються депозити онлайн, які дозволяють забирати кошти в будь-який день, і відсотки будуть заплачені нижчі, аніж би це гроші були вилучені на 3 місяці, але будуть заплачені за кожен день. Тому менеджер банку повинен пояснити і вивчити, зрозуміти потреби цієї людини, яка підійшла своїми вільними коштами, і запропонувати їй саме такий депозит, щоби людини не було потреби звертатися до дострокового розірвання. Тому що дійсно банк, коли залучає кошти на 3 місяці, він на них розраховує, він ставить таку плату, розуміючи, що 3 місяці він буде ними користуватися. Якщо в людини виникло бажання достроково розірвати, то, як правило, є різні депозити, але, як правило, ставки перераховуються, і це вже зовсім не та ставка, яка би була, незалежно від того, чи залишилося 5 днів, 3 дні чи 2 дні до закінчення строкового договору. Тому треба в момент заключення договору обирати ті варіанти. Можна на сьогоднішній день, нема проблеми, можна зробити 2 або 3 депозити. Якщо в тебе є сума коштів там 10 тисяч чи 15, можна зробити 3 депозити і один на меншу суму і розуміти, а може в мене все-таки от там буде такий період, що я звернуся до банку, тому що згідно чинного законодавства на сьогоднішній день в нашій країні не заборонене дострокове розірвання депозитного договору. Тому кожна людина в будь-який банк може підійти, звернутися, і банк зобов'язаний їй видати кошти. Звичайно, в договорі, напевно, є зазначений порядок дострокового розірвання. Можливо, в деякому договорі є те, що вона повинна попередити за 2 дні до планованого
дострокового розірвання, чи для того, щоб встигнути або провести. Або місяць, як розповідав його. Може банк ставити навіть і місяць, але знову ж таки цей нюанс людина повинна задати запитання в момент заключення договору. І вона повинна розуміти, а якщо її кошти будуть, і менеджер повинен наголосити, що ви зверніть, будь ласка, увагу, в такому-то, такому-то пункті зазначено порядок дострокового розірвання вами договору. Тобто договір має бути зрозумілим з двох сторін, не лише нав'язаний банку, а має бути чітко зрозумілим особою, яка підійшла для заключення цього договору. Це в ідеалі, як воно мало би бути, а як буває насправді, Анатолій? Ну, насправді воно так і є. Дійсно, ті банки, які давно працюють, вони мають... Які себе поважають. Поважають, вони мають багато варіантів цих договорів. Ну, і якщо там вже не коректувати, то більш можна знайти такий договір, який буде прийнятним. Але, розумієте, глядачі від нас, я так розумію, чекають зараз практичних порад. Знову ж таки, виходячи з тих справ, які я мав з власного досвіду, хотів би звернути увагу на таке. Всі чули, мабуть, про фонд гарантування вкладів. Але, по-перше, не все так просто. По-друге, є обмежена сума. Тому перша порада – не класти всі кошти в один банк. Тому що фонд гарантування при несприятливих умовах повертає тільки до 200 тисяч гривень в одному банку. Тобто, якщо у вас кілька рахунків в цьому банку, все рівно ваша сума буде обмежена. Це питання номер один. Питання номер два. Я вважаю, що необхідно розміщувати депозити все-таки в різних валютах. Тоді ваші ризики також будуть зменшені. А як же в різних валютах? От я згадала, що на початку передачі пані Любов сказала, що проблема може виникнути, якщо вклад якраз в готівковій валюті. А знаючи, як росте сьогодні курс долара, люди, напевно, якраз і хочуть мати вклади в валюті. Бо нібито це є якась гарантія. Почнемо... Якщо росте долар, то відповідно і наш вклад, також ми нічого не втратимо, чи це не так? Тут є і свої плюси, і свої мінуси. На даний момент дійсно існує обмеження Національного банку щодо виплати депозитів і взагалі тих, які розміщені в валюті. В чому це полягає? Виплачують не більше 15 тисяч гривень, причому по курсу Національного банку, як я розумію, так? Це ми вже ведемо мову, коли в банку введена тимчасова адміністрація. Чому? І працює фонд гарантування. Я не те маю на увазі. Я маю на увазі, в людини валютний вклад, вона не може зараз... Якщо валютний вклад закінчився і кошти попали на поточний рахунок, а вклад був розміщений в іноземній валюті, чи то євро, чи то долар, то людина тоді, враховуючи обмеження Національного банку, тоді може в один день взяти суму еквівалентну 15 тисяч гривень. Тобто, якщо вклад, по курсу це виходить там, чи 700, курс змінюється, але банк зобов'язаний видавати її. Правильно, цей. Але конвертація валюти відбувається... А не відбувається конвертація. Людина, в якій валюті поклала кошти на депозит, в тій вона і забирає. Я зрозумів. Лише просто сума зазначена в еквіваленті. Тобто, виходить, що, в принципі, людина захищена. Але от якщо ми вже почали якраз про цю проблему, про тимчасову адміністрацію, так, я раніше, якщо відверто, не дуже з цим стикався, а зараз в мене от є конкретна справа і дуже, по-перше, цікава. Значить, в людини був валютний вклад 5 тисяч доларів конкретно. Значить, по-перше, людина не знала про в певній банківській установі. Про введення тимчасової адміністрації людина просто не знала. Ну, почнемо з того, що... А чому її взагалі вводять? Що це за такий момент введення? Банк визнаний неплатоспроможним і вводиться тимчасова адміністрація, нібито, є варіанти або відновлення платоспроможності банку, або початку процедури ліквідації. Фонд гарантування вкладів гарантує повернення вкладів в таких установах.
Але... А звідки мені дізнатися, що саме в цьому банку, який мене цікавить, вводять цю адміністрацію? В теорії, всі ми повинні читати голос України і урядовий кур'єр, і кожен день переглядати сайт Фонду гарантування вкладів. А фактично це виходить так, людина прийшла в банк отримати свої гроші, їй кажуть, вибачте, в нас введена тимчасова адміністрація, гроші ми вам не видаємо, звертайтеся в фонд гарантування вкладів. Людина звертається, звичайно, їй кажуть, так, без проблем, ми вам виплатимо ваші кошти, але ми виплатимо вам в національній валюті, це питання номер один, і питання номер два по курсу Національного банку, який існував на момент введення цієї тимчасової адміністрації. Щоб було всім все зрозуміло, в людину було 5 тисяч доларів, ну, не будемо говорити там зараз по 20, курс нехай по 18, але їй сказали, що й виплатять по курсу 9 щемість, тому що виявляється, ця тимчасова адміністрація була введена чи в червні, чи в липні місяці, можливо, навіть трошки скоріше. Тобто вже людина получить не своїх 5 тисяч доларів, а ну, в два рази менше. От, теж таке питання цікаве. Зараз мною підготовлена позовна заява в суд з приводу якраз оцих моментів. Теж щось прогнозувати дуже важко, але все-таки ми будемо пробувати доводити в суді, по-перше, те, що особа поклала ті кошти, які вона поклала, і вона хоче їх отримати. Подивимося, як поступить суд. Чи були у вас подібні справи, і як діяти в таких випадках? Подібні справи були. Ну, слід сказати, що, в принципі, у нас суди, при прийнятті рішень судових, вони стають на бік вкладників. Це об'єктивний факт, на відміну від справ за участю банківських позичальників. Я хотів би зазначити, резюмувати все те, що колегами сказано, і ну, дуже в таких чітких категоріях. Перше, в нас, коли людина приймає рішення про якісь фінансові питання в нашій країні, це дуже відповідальне питання для неї в першу чергу. Тому що система, коли людина як споживач, як обиватель, несе гроші в банк і з радянською звичкою надіється, що вона туди віддала, в неї є квитанція якась, яку їй там видали касі при прийомі її коштів на депозитний договір, що це все фундаментально і бронебійно, і надійно, це не так. У нас банківська система, зараз її штормить. Ця система складна, залежить від багатьох чинників. Коли укладається договір депозитний, людина приймає ті умови, які там написані. Юридичною мовою, депозитний договір – це є договір приєднання. Так, банки обмежені при його розробці певними постановами, певними вимогами законодавства. Це відображено в законі про захист прав споживачів, це відображено в їхніх постановах профільних Національного банку. Але те питання, чи дотримується банк, чи не дотримується, зможе з'ясувати тільки фахівець. Нехай, значить, людина зобов'язана, це її обов'язок, тому що вона фактично розміщує кошти, вона хоче з того отримати якийсь певний зиск. Це не є комерційна діяльність, але вона повинна розуміти, що ці кошти попадають, вони написано, в зону ризику. Тому що зона ризику в нас що складається в нашій банківській системі? З того, що, по-перше, це є комерційний банк, який за визначенням створений для отримання прибутку. І що таке банківська діяльність згідно закону? Це є діяльність від свого імені на власний ризик. Тобто банк може розмістити неудачні кошти, може неправильно оперувати з кредитним портфелем, може... Дуже багато факторів вузькоспеціальних, не буду їх називати зараз. Ці кошти попадають в зону ризику. Як сказав мій колега, що держава гарантує ніби гарантує по закону в розмірі 200 тисяч гривень оці депозитні вклади. Треба розуміти, що на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що ситуація в цій банківській системі дійшла вже до ручки, просто фонду гарантування вкладів на всіх не вистачить. Тому дуже правильне було побажання дробити ці суми. Якщо у людини є, ну, фігурально, умовно, 10 тисяч доларів, їх не можна ставити в один банк. Ніхто ніколи, люба мудра людина, нехай вона буде не фінансистом, не економістом, ну, є така приказка, що ніколи не ставляться яйця в один кошик. Який би він не був. Тому стосовно самих сум. Стосовно мультивалюти, знову ж таки, тут не може бути якоїсь рекомендації чіткої.
Є, треба розуміти, в чому ризик полягає? В знеціненні валюти. Чи в певних обмеженнях якоїсь будь-якої валюти. Чи це буде гривня, чи це буде американський долар, чи це буде євро. Тому для того, щоб якось теоретично хоча б мінімізувати оці от валютні ризики, курсові ризики, значить, необхідно, так, можливо, поступитися дохідністю, можливо, поступитися можливістю оперативного зняття коштів. Тобто людина повинна приймати це рішення сама з урахуванням оцих факторів. Є вибір, є маса банків і є маса різних депозитів. Є що вибрати, так, нібито. Це питання дуже відповідальне. Але кажемо, що штормить банки. І якщо мова йде про якісь невеличкі банки, як на мене, ризик все не ж таки факт. Великий. Я поясню. Значить, у нас банківська система – це таке фінансове відображення нашої економіки. Що я маю на увазі? У нас є банки, котрі до сих пір не банкроти, до сих пір у них високі рейтинги, але вони були збиткові з моменту їхнього заснування. Ну, наприклад, тобто це банки, нібито і вони не маленькі, Брок Бізнесбанк Курченка, який був. У нас фінансовий сектор використовувався олігархією, яка у нас до сих пір є. І про це треба говорити, тому що якщо ми будемо зараз, як на партійних зборах, казати, що ну, все нормально, то воно нормально не стане. Банки в урядовому кур'єрі, от є ця інформація, що цей банк урядовий кур'єр збитковий, цей от банкрут. Значить, публікації в урядовому кур'єрі – це процедурне питання, і там публікації з'являються при наснаді вже певних умов. Тобто людина, ще раз повторюся, повинна підходити до питання розміщення її власних коштів. Це ж її кошти. Дуже відповідально. А не просто так піти до банку, віддати гроші, а потім вимагати і казати, що хтось її обманув. Банки обмануть, тому що якщо є можливість така, це треба теж відверто казати. А якщо банк банкрут, кошти повернути можна? Чи це взагалі якщо банк банкрут, можна, але в результаті дуже швидких оперативних юридичних дій, і якщо ще пощастить. Тому що, зрозуміло, ми всі живемо в тому світі, в якому живемо. Банкрутство банку раптово не стається. Тобто, може, комусь стає раптово відомо про таке, це інше питання. Але процеси, які доводять до банкрутства, вони не стаються раптово. І якщо в мене є якийсь вклад в цьому банку, то я зобов'язаний в моїх інтересах перед собою, зобов'язаний цікавитися, яка ситуація там. Куди цікавитися? Це фахове питання. Так, можна дивитися, можна читати звіт річний банківський, який вони публікують на своїх сайтах, якщо рівень освіти дозволяє це робити. А до конкурентів піти можна? Можна піти до конкурентів. Тобто, по-перше, диверсифікація. Нам ніколи не покажуть реального стану речей, тому що у нас ситуація в наших саме банках, я не кажу за світові, то, що стосується нас. Ми показуємо Національному банку звітності одне, насправді зовсім інше. Є банки, які створені спеціально для того, щоб фінансувати, для залучення коштів в виді депозитів і фінансування, не розміщення їх на ринку кредитному, а для того, щоб фінансувати власний бізнес, якийсь корпоративний. І є такі банки, вони всі дуже різношерстні, і чому я почав з того, що в нас банківський сектор – це відображення економіки. У нас економіка перекручена в олігархічну сторону. Те саме у нас робиться з банками. І тому у нас є банки одноденки. Вони створені не для банківської діяльності, а для зовсім інших цілей. Тому якщо є якісь високі ставки, правильно, не може бути дешевий сорт, який є в мишоловці. Треба розуміти, що, якщо спрощено, звідки банк бере гроші? Він залучає кошти по нижчій ставці і розміщує в виді депозитів, в тому числі. Хоча, насправді, для наших банків таке фінансування, таке надходження джерела коштів – це мінімум. Вони фінансуються і по-іншому. І розміщують ці кошти під кредити. Тобто, якщо мені банк пропонує відсоток під 25% чи 30% річних, я маю перше, якщо я людина адекватна, я себе задаю питання – а, вибачте, а які ж тоді в цього банку кредити, в які ставки, і хто такі кредити бере? І ще одне питання, а хто ж їх тоді віддає? Тому що я не знаю такого бізнесу, який би витримав такі ставки тільки по кредитах. Оце такі елементарні базові питання люди повинні самі вчитися. Ви знаєте, середньостатистичному тернополяну, все ж таки важко зрозуміти, що відбувається в нашій економіці, як ви сказали, перекручені, так? Так, і важко порівнювати те, що відбувається в нас в Україні, в банківській системі, з тим, що відбувається в світі. А до слова, пані Любове, а от в світі є таке, що в країні одна валюта, а зберігають люди в банках зовсім в іншій валюті.
Чи такі речі для цивілізованого світу не допустимі? Ну, такі речі, так як у нас, напевно, є виключення лише наша країна, тому що такі валютні ризики, як в нашій країні, не покладені, напевно, на громадянина жодної з інших країн, тому що якщо людина живе в Євросоюзі чи в європейських країнах, в неї зарплата в євро, путівки для відпочинку їй продають в євро, за навчання їй не потрібно, треба відкладати чи в доларі, чи в євро, для того, щоб прорахувати, наскільки буде знецінена національна валюта. Тому, так, такі ризики ми маємо лише, напевно... З Європою зрозуміло, а там той самий Китай, так? Наші а на Сході як? Ну, бачите, ми бачимо по телевізору, що і наші сусіди зараз мають серйозні проблеми з девальвацією національної валюти, я маю на увазі російські рублі. Так що, в принципі, є країни, де не захищені від таких речей. Ну, і, в принципі, і долар – це не залізо, і не золото, і він в різні моменти має свою ціну, і здатна, так само є ціни певні, є падіння і підняття курсу. Тобто є певні речі, і курсовий ризик, він завжди мав місце і буде мати місце лише просто для кожного в певній мірі. А щодо банків, то я однозначно підтримую колегу в тому плані, що треба виважено віднестися до вибору банку. І вважаю, що на сьогоднішній день є ряд таких спрямувань. Є в нас регулятор Національний банк, який класифікує всі банки України за розміром активи. Ця інформація є доступною на сайті, і ми бачимо, що є визначена двадцятка найбільших банків, потім друга група, і третя, і четверта група. Я вважаю, і, напевно, кожний так вважає, що банки, які в зоні найбільших банків, це є все-таки великі банки, якщо в силу певних складних моментів, чи то кризові моменти, чи військові дії, в яких опиниться держава, то все-таки великий банк, він є сильнішим для витримання удару. Серед великих банків є в нас на території України досить потужні банки з іноземним капіталом, їх є декілька, є представники досить потужних світових фінансових компаній, і всі ті ризики, які мають місце на території нашої держави, для них вони не є ключовими, тому що їхній основний бізнес – це є території інших країн, і вони здатні перекрити такі ризики, які мають місце в нашій країні. Пані Любов, ну просто не можу не запитати, а от як ви відчуваєте зараз те, що відбувається в Україні військові дії? Ми, ми погано це відчуваємо, тому що для банківської системи дуже поганий є такий чинник, як паніка. Дуже погано. Тому що панічні настрої або речі, які не підтверджені реально, а просто передаються сусідом до сусіда, і кожен хоче захистити себе саме в цей момент, для банківської системи вони є дуже небезпечними, і, напевно, саме тому були введені і обмеження Національним банком, хоча я не хочу зупинятися на тому, на цих обмеженнях, наскільки вони потрібні, наскільки вони там саме в такому вигляді мали бути запроваджені, а не в іншому. Я не хочу це коментувати, я лише веду про те, що для стабілізації ситуації на валютному ринку, напевно, все-таки Національний банк мав ввести якісь певні обмеження. Тому ті речі, що відбуваються в нас, вони не позитивно впливають на банківську систему. Оскільки ми вже майже всі моменти проговорили, які намагалися, так, давайте вислухаємо поради Нацбанку щодо вибору депозиту. Людям, які хотіли би розмістити кошти в банках, хотілося б порекомендувати, в якому разі не звертати увагу на підвищені відсотки. Тому що потрібно розуміти, що підвищені відсотки – це плата за ризик. А також уважно читати договори депозитні, тому що в договорах можуть бути прописані різні нюанси. Ігор просив слова, так?
Так, я би хотів звернутися до глядачів і дещо це значить. Вже було сказано в нас в студії на рахунок роздріблення депозитів задля можливості в подальшому 100% гарантування з фонду гарантування вкладів. То я би хотів звернутися, щоб громадяни знали, що якщо є можливість у банку, нехай вони відкривають депозити на невеличкі суми близько 1000-2000 гривень з можливістю приєднання. Це є можливість в інших банках. І далі намагатися через банк приєднати, якщо сума величезна і вкладена лише під один депозит, приєднати до того депозиту хоча б деяку суму, щоб зменшити свою першочергову суму і в подальшому треба звертатися буде до юристів, щоб грамотно оформити договір передачі зобов'язання. Просто є люди, які знають, як це робити, і вони цю практику практикують, які вже стикалися з певними проблемами якраз в банківській сфері під час банкротства в попередні роки. І навіть ті особи знають, як їм діяти, тому я би хотів людям знати, щоб вони діяли в цьому полі правовому, намагались так діяти, щоб якимось чином себе застрахувати. Наприклад, продати там зобов'язання, до кого вони приєднають більшу або меншу суму, яка буде відповідати еквіваленті 200 000 гривень, наприклад, там своєму сину або дружині, щоб в подальшому вони змогли отримати ті кошти, бо банки практикують ще. Я, Анатолію, ваші поради, як уникнути ризику при виборі банка і депозита? В принципі, я вже основне, що хотів сказати, я сказав. Знову ж таки, ще один момент, на який ми не звернули увагу, щоб наші вкладники були готові до того, що з депозитів вони ще змушені будуть заплатити податок. От це також таке важливе питання. Я думаю, що це буде введено 15%, чи я не правий? На сьогоднішній день так чинним законодавством є необхідність оподаткування депозитів, але законом визнано податковим агентом банку, тому сума відсотків, яка нараховується на депозит, вона в обов'язковому порядку вимагає, щоб банк комплексно від всіх нарахувань, які здійснені на всіх вкладників, однією сумою відрахував суму оподаткування. Тому, тобто, в людини немає необхідності вести якийсь додатковий контроль шляхом подання декларацій в податкову або якихось інших повідомлень про суми, отримані в банку як дохід за депозитами. А банк, просто менеджер в момент заключення угоди, він дає інформацію, що відсоткова ставка ваша така-то, плюс вимоги щодо оподаткування, які мають місце на сьогоднішній день. Ваша сума буде вам зарахована на поточний рахунок в такій-то сумі, а така-то сума буде банком відрахована як податок на дохід від депозиту. Анатолій, я чула, що у вас була справа. Тут я не хочу... Щодо пенсійних вкладень. Так, щодо вкладів. Просто в мене є живий приклад, скажімо так. У мене товариша син поступав на державну службу. Там є обов'язок подавати декларацію. Він подав декларацію свою, доходи членів сім'ї. Якимось чином була ця декларація перевірена податковою інспекцією, і було виявлено, що батько нібито приховав 40 гривень доходу від вкладу, який залишався на пенсійному рахунку. І, в принципі, цього товариша було звинувачено, але зроблено зауваження про недостовірні дані в цій декларації про доходи, зокрема про доходи його батька. Це приклад реальний, живий, буквально десь місячного терміну. Знову ж таки, тут виникає питання, як банківська таємниця стала відома податковим органам. Але це вже, мабуть, тема окремої передачі. І, пане Олександре, ваші поради? Поради тільки одні. Дуже виважено підходити до фінансових питань, тому що це питання дуже індивідуальні, і це питання самої людини. Тому в нас, особливо в нас, не існує система, яка захистить, яка працює автономно і ефективно, надійно, яка захистить людину в випадку і якоїсь допущеної в неї помилки.
Відповідно, не завжди і ті люди, які мають на руках вже рішення, так, суду і передали виконавчу службу, не завжди навіть вони можуть отримати свої кошти. Так, тут зв'язано з тим, що в нас система, в нас є системи з великої букви, різні, які вже стали такі, які вони є. У нас є судова система, у нас є пенітенціарна система, у нас є система юстиції і так далі. Тобто це не просто назви, а вони, це певний уклад в їхніх функціонуваннях. Якщо я досить недавно, буквально півроку назад, я мав випадок на руках рішення суду про стягнення з банку коштів. Виконати його, я його не можу досі практично, тому що в двох словах я поясню. Є рішення суду, яке виконується за місцем, знову ж таки, розташування юридичної адреси. В даному випадку це був місто Київ. Тобто дозвонитися з Тернополя до Голосіївського управління виконавчої служби, до виконавця. Це величезна проблема. Я туди дозвонився через третій день, але через управління юстиції міста Києва, після того, як були там висловлені скарги і так далі. Тобто тільки напором, тільки якщо ти напираєш, то тобі щось виходить, і то не факт. Так, це не системно. Це такий випадок, він життєвий. Отак воно є насправді. Тому треба зважувати, потрібно людині такі речі чи не потрібно зв'язуватися з банком, взагалі наражатися на лишнє, я маю на увазі, наражатися на якийсь будь-який зайвий ризик. Тому дуже виважено підходити до своїх фінансових питань, консультуватися з юристами, які володіють ситуацією на конкретний день, які знають всі постанови, всі Національного банку, чи є якісь тенденції там. Там вже не тільки постанови Національного банку, є якісь тенденції, може цей банк банкрут, може в ньому введена тимчасова адміністрація, може видно по якихось певних чинниках, які видно тільки спеціалісту, якісь такі тенденції до того, що може бути введена адміністрація тимчасова. У нас в країні війна, у нас в країні фінансовий повністю свавілля таке, в питанні дотримання банком вимог з валютного законодавства. Це, до речі, вся левова частка вини в тому, що у нас такі от ситуації, це в тому, що банки масово порушили валютне законодавство, просто це тема не цієї передачі, а не в тому, що тут у нас якісь зовнішні коливання там чи паніка. Паніка, тепер Національний банк вручну пробується все придушити, але це те саме, що замазувати прищики зеленкою, а замість того, щоб вилікувати саму хворобу. Вони не можуть нічого зробити оперативно, чим адміністративно притиснути зверху і все. Це паніку розганяє, але якщо банки отримують рефінансування, кидають його на валютні спекуляції, оце ми маємо. От це треба було, в принципі, говорити. Тому зважено тільки, особливо в даний момент, будь-яке рішення, будь-який договір, який він здається на перший погляд дуже простенький, та далі, тільки з юристом, бажано з практикуючим юристом, який володіє цією інформацією. Оце основна порада, яка може бути. Так чи інакше, альтернатива є. Треба думати і треба аналізувати. Так, треба диверсифікувати ризики. А, на жаль, люди ризики, не завжди хочуть думати. Вони перекладаються на когось іншого. І тоді... І тоді мають результати і знову ж і попадають до тих самих юристів, але вже в іншому статусі. Ну що ж, бажаємо, щоб ви отримували від своїх капіталовкладень тільки прибутки. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!